кожен, хто голосував за закони 16 січня. Я обіцяю, з кожного я зроблю Кутузова. Я пропонував і пропоную їм відмовитися від мандата, іти на передній край, на протязі 30 діб довести, що він достойний захисник цієї держави, де він має, він хоче балотуватись і бути депутатом, представником народу. І потім я готовий говорити і ставати колегами з тими панами. До тих пір, поки вони не викупили кров'ю те, що вони наробили 16 січня, я зроблю все, щоб ці люди навіть не прийняли присягу. Крапка. Полдніпро є, був і буде. Що стосується інших підрозділів, я думаю, що це все ж таки треба ставити питання особисто командирам. Можливо, десь це втратиться. Можливо, десь якась частина підрозділів, де не є командир, де не підготував собі достойну заміну, можливо, десь пройдуть втрати. Але взагалі наявність цих людей в парламенті, я все ж таки вважаю, що це більше добро для України, навіть з втратою частково боєготовності окремих підрозділів. Давайте почнемо з того, що я ще не визначився, чи я поміняю посаду командира полку на депутатське крісло. Я до кінця ще не визначився, особливо після останніх подій. Від чого це залежатиме? Це буде залежати, перше, якщо я дійсно повірю і буду бачити, що я зможу з моїми побратимами прийняти низку дуже важливих, для, як на мою думку, для країни законів. Перший закон про створення національної української армії. Другий закон про створення української національної міліції тире поліції. Третій закон про створення української армії. Четвертий закон про відновлення ядерного циклу на території України і відновлення ядерного озброєння. І п'ятий закон про визнання учасників Третьої світової війни, яка зараз відбувається на сході України, воїнами визвольних змагань за державу Україну і прирівнювання їхнього статусу до самого найвищого, який може бути. Це п'ять законів, я побачу, що реально зараз в парламенті є достатньо політичної волі для того, щоб реалізувати, тоді я буду в цьому парламенті. Якщо ні, мені там не буде чого робити.